наш лид. Рахунку матчі 9-3 на користь команди «Альтернатива». Є забив гравець команди «Грант» Галичина під номером 6. Рахунок 10-3 на користь команди «Альтернатива». Він забив гравець під номером 7 Юрій Музика. Дві хвилини до закінчення матчу. Заключна хвилина матчу.
Розводить другий командний фол. Альтернатива, другий командний фол. На користь команди «Альтернатива» б'ється вигравець команди «Гранд Галичина» під номером 6 Олег Яцевко. Yeah.
мне. Четвертий матч сьогоднішнього ігрового дня в рамках 11-го туру Гранд-ліги літнього чемпіонату Львова з міні-футболу. Зустрічаються команди Євробуд КМ і МФК Здвиг. До вашої уваги склади команд. Команда Здвиг. Перший номер – воротар Назар Войтик. Номер 17 – капітан команди Олег Летневський. Восьмий номер – Дмитро Мужейко. Третій номер – Ігор Майорчак. Дев'ятий номер – Святослав Гірний. Десятий номер – Роман Бучер. Шостий номер – Мар'ян Ващушин. Сьомий номер – Олег Качук. Команда «Євробуд КМ». Десятий номер – воротар Олександр Дидаш. 24-й номер – Роман Кордоба. Другий номер – капітан команди Юрій Павер. Номер 11 – Віталій Багряк. Шостий номер – Андрій Перун. Восьмий номер – Сергій Федорчук. 23-й номер – Дмитро Приходько. Сьомий номер – Роман Вишиваний. П'ятий номер – Андрій Данильченко. Третій номер – Андрій Шаранюк. Друзья! Хорош, давай, давай, давай! Давай, давай!
Першої команди гол. Наш мяч! Наш мяч! Дай, дай, дай! Перший тайм! Я в стенку він біжить! Ти на пів метра до нього, тому в стенку і там обіграти. Рахунку матчі 1-0 на користь команди Євробуткова. Їй забив гравець під номером 6 Андрій Перун. Нікіта! Перун? Нікіта! Рахунок 2-0 на користь команди Євробуткам. Я забив гравець з номером 6 Андрій Перун. Ничего, ничего, ничего.
партнери компанії «Підстав База», спортивний альянс «Геометрія». Інформаційна підтримка «Радіо Львівська хвиля», сайт «Галінфо.ком.ua». Тайм-аут з двох. Давай, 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 давай
Першої команди. Добре, добре, тільки, блядь, він не далеко всім. Пас, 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 пас
Можно. Не тикай здесь, тикай здесь, тикай не туда. Вот
три, блядь, пиздец! Стой, стой, стой! Стой, стой! Стой, стой! Куда там бежи? Справа! Юрбунько першої команди «Фолк». Сразу, дальше, наступай! Все, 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 все